Привіт, брати, на каналі Kohan Play. Мене звати Андрій. Сьогодні у нас продовження 100% проходження DLC Elden Ring. Зараз підемо сюди, точніше, трошечки туди підемо. І будемо питатись вбити боса, але перед босом там буде визиватися якась подружання, яка може нас вбити. Якщо вона зуб'є, то там трошечки квест похириться. І продовження квесту похириться. І тоді доведеться йти сюди. А щоб піти сюди, треба пройти повністю цей замок. І тут секретний прохід. Хід відкритий, тому якщо не вийде, тоді підемо от сюди, об'ємо боса, а потім підемо нарешті в цей сраний замок, стані ще тіней. Такі насправді сьогодні. Давай, підемо спочатку сюди. Опа. А ну-ка, ти можеш що ти мені скажеш? Ось і ти. Кол дзвін колокола з їх моїх ушей. Знання би сьогодні особливо прекрасно. Тільки твоя судьба сіяє ярче. От, держи, я за тебе. Карта. Якщо тут бандана, я сам вирішив тебе допомогти. Пусть я ще звідусь, то прибуду з тобою. О! Це хай буде. Боюсь, ти бачив все своїми глазами. Користуй фа... Фальш мира создан Ремерда, глупости, орки, страдания людей. Неужели надежды на искупление нет? Увы, ответ очевиден. Ее не было никогда, они все ущербны, зумны с самого начала. Сама Марика, ее наставники, пальцы. Это меня тревожит. Древо с гнилыми корнями. Сложно вернуть к жизни. Спасите Микеля. Вечно юный Микель всегда знал правду. Он понимал, что его род пророчен, что его корни увязли безумие. Настоящая трагедия. Он был вынужден оказаться от всего, несмотря на то, что вина полностью лежит на его матери. Писающий звезд сюда прибудут с тобой. Ну... Мапа, це понятно. Це таке, воно нам по суті не треба. А оце, скривається сторін чар молитва, до предела на повишає получаємо урон. Наскільки? Ну, в принципі, я не знаю. Не треба воно, мені не треба. Наскільки воно... Збільшує, получаємо урон. Непонятно. Так, тут треба якось... Чи скрутати час, чи я не пам'ятаю. Якось треба, щоб вона... кудись ділась, і потім там під нею цей трон кудись від'їжджає, і ми можемо спуститися вниз. О! Так, її нема. Бачите? Это награда Рафіні Міра. Він вдалося воювати у довірі, і моя теж. Я думав, тепер ночі принадлежить тебе. Хто? Щезні, хуєть. Тут треба бути обережним, бо тому що якщо зараз час чуїха, що прийде нас уб'є, це буде біда.
Але є одне але. Ми тепер будемо без зілля. Думаю, справимо без нього. Ладно, хер з ним. Пішли. 20-216 тисяч. Шкода. Ну, що робить? О, чого дудка не працює? Чому вона не працює? Мені ж точно сюди падати не треба. Що зараз появиться, це пиздець. Мінус 200 тисяч. Йобаний рот. Мінус 200 тисяч. Enough of you. А чому? Stop. Стій. Можемо повторити? Wait, ні, no. Подожди, не надо. У мене лише одна звізда, і тільки її його слово. Що? Я тебе долгу, я знаю достатньо. У мене лише одна звізда, і тільки його слово. Дивно. Чи случайно не встречалось уродливо существо? Ладно, забудь. Однажды звезды откроют правду, избавят всех заблуждений, чтобы навлечь беду на нас обоих. В чем дело? Блять, а... А як буса вбити? Це що, чи реально ми можемо вбити тільки після того, як ми другу доділку подуємо, чи що? Тому сразу можна. Да, 200 тисяч проїбало. Та ні, він бачите, він там сидить. Сука. Ладно. Все ж таки... Сука, ну ладно, що зробити? Трошечки провтикали. Йдемо тоді до цього боса. А, це не бос ще, йоп твою мать. Ох, як я ненавиджу цю локацію, це ж жопа, блядь. Я думав, тут бос вже буде, тут ще не буде боса. Раду, що ці локації FPS нормально. Уричить не то, що з тих інших. Больно.
нікого нема. Да, красиво. Чіпать. Дали насолодитися красотою. Мана уходить просто жесть. І скоро все світло, блядь. Морозом? Що це таке? Ригає. Єбать, ти куски відриваєш, блядь. Щось він почав так довго замахуватись магію, чому здається. Чому це завжди так було? Блядь, ти знущайся. Тільки так, вижу, ти збавився того, чим може бути обладають, ні в яких слоях, як збирайся спасати, як уже нельзя спасти, даже со вторую сущість зберечь не сумела. Угу. Осколок древа. Здесь отрекаюся своей любви. О, тут ти вирішила. В цьому місці. Зараз я вам покажу, чому не люблю цю локацію. Тому що тут є такі турелі, як би мовити, які дуже сильно напрягають. Прям дуже сильно напрягають. А що тут нічого нема? Дыши. Козуалыч, козуалыч.
О. Це ще поки ізі, а є ще далі. Трошечки проскочив. Так, тут же нічого нема. Начебто нема нічого. Її довелося вбити, тому що там ще та стоїть, і воно мені просто не дало пройти. А, так воно протик не б'є. Блять. Це саме складніше пройшли. Так, тут я пам'ятаю, десь є такий, такий секретик невеличкий. Чи він тут? Чи тут? Пузир гніві. І це знову через що? Через віру, правильно? Єстественно, блядь. Це через віру. Блядь. Сука.
Восток сладкий кров. Ага, ти диви, падле яке. А, ви що, суки? Сопля. Нет. Мисклик. Тупо сопля якась. Все, я понял, я тут был. Ну, ты еще был снизу, а, ну, не важно. Та, ты здесь в тупу. Опа. Это кто такой? Новослетенный куда со света? Ну, это тоже через веру. Есть. Ебаный насос, а буде щось через мудрість? Ну реально, я вже не пам'ятаю, ну, тут нема магії взагалі в цьому DLC для мудрості. Нової. Одна віра, віра, віра. Що це за приколи такі? What the fuck? А що це тут стати так? Що це за приколи? Так, ну тут я пам'ятаю. Босс, да, буде? Спробуємо. Отак от. Прошу, придай мені смілості взлетіти в ногах, моя дорога святая Тріна. Що за рогати якесь потворисько? О, можна когось позвати. Чому б ні? Що є така можливість? Зуалыч. Ну,
Зуалыч. Опа, застан его. Пизда мне. А, да какие-нибудь сизи вообще, босс. Вообще изи. Но это не цикавы. Потому что шо? Правильно, козолыч, цикозол. Бля, ну кабину він ломав, я вам скажу. Дай добряче, блядь. Тепер тут є один такий прикольчик. Зараз, щоб бабки не пройти. Ага, 34, блядь. Не хочу бабки профукувати. Так, блять, хотів дві, ладно. Тепер тут є такий прикольчик. Але напевно, не знаю, можна вже цей квест виповнювати чи ще ні. Короче, цей чувак помішаний на Тріні, і він хоче, щоб вона дала йому цей яд. Він заснув. Але вона йому не дає цей яд чомусь. А нам дасть, і він буде нам заздрити і нас ненавидіти. Здравствуйте, спасибо тебе за допомогу. Если бы не ты, я больше мил святого Тріні. Я поражаюсь в океану яда, а скоро я услышу голос. Прошу, не пшай, подожди немножко. Ну, следовать моему примеру, если я сюда три не борюсь, я вечный сон, выжить могу только я. Це пиздеж. Так, теперь квест. Якщо мы выпьем цей нектар Тріни, мы умрем. Але, сколько я помню, тут треба три або четыре раза это сделать. І щось повинно змінитися. Другий раз п'ємо. Там якесь подруждання в якомусь квітки в якоїсь, непонятно, не чу. Перекособочило, блядь. Третій раз. Тепер щось повинно змінитись. Це не точно.
О, да, этот. Почему ты не дашь мне услышать твой голос? Одаруй мне больше яда. Чтобы я поразился в пучину сна. Может, да, ты счастливишь меня своим голосом. Блять, что еще раз треба? Останови Микелло. Не превращай беднягу в бога. Бачите, щось змінилось. І квітки, бачите, вони вже якісь не такі стали. Передай слова Святої Трійни. Я прошу тебе не лгати мені. Ізбраний був я, а не ти. Як я можу дрімати в океані Святої Трійни? Як ти можеш слышати його голос, якщо я його не слышу? Якщо ти ще раз жорстоко сегрош мені, я за себе не ручаюсь. Попитатися. Хватить, прошу. Яка неслихана наглость, я не потерплю такого отношення. Я ніколи тебе не прощу. А тепер... Наскільки пам'ятаю, треба просто скоротати час. І він повинен вдертись в мій світ, і ми будемо дратися. Якщо ні, ще раз вип'ємо. Просто не хочу заходити в Вікіпедію, я вже просто, ну... Не пам'ятаю, як правильно це квест. О, блядь. Спочатку нам допомагав вбивати боса. Зачем ти мене обмануєш, втрачиш свою силу попусту? Улыбка Святої Трійни. Влічить сила так і рядом з усипленими врагами. Ну це взагалі якийсь бред. Ви бачили в Elden Ring якісь усипленних врагов, блядь? Яким чином вони повинні бути усипленні, блядь? Ким? Як? Ну це якийсь... Це... Іноді такі предмети кальчичні, що просто заголохопався, думаєш, що це за бред? Так, що тут у нас? Ай, да ти. Не родился бездаром умру. Слабка котенок, а тупо как пробка. Позорная смерть, логичный конец для меня. Ха-ха-ха, скажи, прошу, положим твоим словам. Твои слова не было ложь. Что для тебя поведала Святая Трійна? Скажу, прошу, положим твои слова, не были ложь, что привела тебя Трійна. Чему я не могу его продолжить? Что, это все? Это ж не должно быть все, там что-то должно быть. Став богом, он превратился в узника. Узника, запертого в клетке. Ну що, тепер нарешті можемо закінчити цей квест?
Чому я не можу передати йому слова? Сказав би вже, та й все. Не мучили б чувака. Тебе нужно убить Микеллу. Даровать ему прощение. Зараз ми зможемо чи ні? Та візьміш ти. О, передати. Ах, яке ж це нічтожество. Мой мучительний кошмар. Такого просто не може бути. Или зможе. Святая Трина, прошу позорно услышать твой голос в недрах вічного сна. Блять. Скільки раз можна, блять, вмирати вже. Тебе нужно убить Микеллу. Так, це вже повторяється. Дарувати йому прощення. Оцього не було. Чи було? Що, все? Ладно. Мабуть, на цьому все. Що не повторюється. Мабуть, все вже. Чи після того, як ми вб'ємо Мікелу, сюди треба вернутися, да, і щось забрати? Так, в принципі, після цього, як ми вб'ємо уже фінального боса, повертаємося сюди, ну, сюди знову. Ще раз балакаємо, і нам щось дають якийсь прикольчик. Так, що, в принципі, ми... Бейла ми поки що не зможемо вбити. Це у нас що? Це у нас цей ліс, цей страшний, блять. Давай зараз подивимося ще раз, що у нас з цим квестом. Якщо нічого не вийде, тоді йдемо вже в цей замок. Там трошечки побігаємо, тому що так уже багато часу на ці квести пішли. Так, зовсім трошечки там кудись побігаємо, та і досвід у мене цьому на сьогодні. Ну так, тут нічого не змінилося, так що спокійно тепер йдемо в замок.
Чекає бос, до речі. Казуал, казуал. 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 Так, а тут двері, наскільки пам'ятаю, зачинені, да? Блять. О, дуже часто себе можна підсилити. Нет, да просто не мыслим, нас не оставили, нас оставили одних Месмер с сын королев, сын королев Марик, и видишь, никогда не бросил своих детей, блядь, Месмер, Месмер, это жесткая шляпа. Лут мне упал. Кедла, блядь, така. Бачили, що він хотів зробити? Чели просто фака стоять. Кинжал для левой руки, что, блять? Так, ну я под цим, по цій драбині піднімався. Так, ну що, давай сюди, а потім... Кого там загрівся зверху? Золотий обід, що це таке? Атаку і захист. Це звичайний, щоб ви розуміли, рядовий моб. Що мені їбачку не набив, їбачку, блядь. Ну, ви поняли. Священно повелителя. Повышает баланс после применения фляги. Ага. Баланс.
До речі, дивіться, дерево живе. Чисть череп. О, що це таке? Осколок якийсь. Ага. Це походить. Ага, це на початку. Так, все зрозуміло. Тепер, щоб ніде нічого не заблукати, давай ще раз сюди, а потім отуди. В іншу дірочку. Давай зараз по драбині підемо, може ми зможемо піднятись. До цього самого місця. Ну і що, ти виходити будеш? Та батун. А. Той там ще є. Сподіваюсь, вони тут. Так. Юпане ти сукрот, бля. Скільки там у мене було? 200 тисяч? Бо так, я стільки вже проїбав, блядь, леверів. Просто на рівному місці. Просто на рівному місці. І все, камінь тільки. Бать.
і все. Хоча тут можна було викликати цей прах. Просто забув хер. Ага, звідси я прийшов, все. Понятно. І за цього одного сраного каміння тепер знову бігти, блядь. Тихо. Хух, блядь. Ти ж не полізеш за мною, правильно? Поняв, блядь. Де ти? Ти що, двері пролізти не можеш? Бля, дурний. Ладно. Мені так простіше. Головне, щоб зараз він якимось чином не проліз, і саме на підходящий момент, так і ззаду підкрадуються. І пиздос мені робить. Жабу малі кумарять. Так, спочатку треба двері відчинити. Бо якщо мене тут зараз б'ють, то мав весь цей шлях робити, а взагалі не хочеться. Тут щось по квесту. Ось квест, бачите? Спочатку. Давайте цю подорожанню спробуємо вбити. Тут пробувати, да? Так, ну сюди потім. Я просто навіть не пам'ятаю, що це за квест. Просто не пам'ятаю, що це за квест, для чого він. Відкликнеться на зов гонщиці или на зов роговеста. Давай на роговеста. Worthy Horn sent. I would have gone before your thirst to revenge left me. I can no longer be in the end. I knew this day would come. Just the nature of your kind, I deserve, will always show itself. Little time. Interfere not with the было, мабуть, хоча чомусь воно червоним горіло. Taken in by the plight of the Hornsend,
foolish. You have bested me. A single betrayal. Enough to turn the tides. Unfortunately. But I will leave you be. Скажи предательство. Do not interfere. This is my revenge. Что-то мне кажется, что я что-то неправильно сделал. Руна Леды. 40 тысяч рун. Так, зараз відкриємо ще один секретик. Хоча дивлячись на те, що тут драбина є, ну це такий собі секретик. Просто можна мимо прибігти і протикати. Де стіна є, але не пам'ятаю, де чи нема тут стіни. О, картина. Тільки що це за картина? А ось і стіна. За картина навіть не пам'ятаю. Ну, як перші частини, лягаємо сюди. Точнее, точнее, в основной части не хрип. Тут нічого нема, да? Тут дещо є. Так, що нам треба зробити? Нам треба... Ага. Ага, так, значить, що ми робимо? Так, може вниз? Так, значить, ми робимо так от. Треба обережненько. І тут це дуже складний варіант вбивства цього глечика на ножках, тому що зараз поясню чому. Тому що спочатку треба його розбудити, а потім дуже складним способом піднятись наверх. І скинути на нього ці глечики. Так, якщо ми підемо далі, там другий загриться. Давай поки що сюди підемо.
Хоча ми можемо його не будити. Ну просто якщо зараз ми його розбудимо, то потім він проснеться і буде постійно в живому стані. Поки що хай поспить. Хай поки що поспить. Бля, де тут я піднімався раніше? Добре, назад біжимо. Бля, навже нам реально треба, блядь, там, скоріш за все, потрібно його реально розбудити. Що це було? Що це за звуки, блять? Це за звуки? Бля, там доведеться його розбудити. Бачиш, довелося нам його розбудити, тому що іначе ми б сюди б ніяк не попали. А чому ти не пригаєш? Дивіться, тут треба зробити так. Визвати конячку. І так. Дочекатися, коли закінчиться Армагеддон. Це піздец. Я їбав у рот, бля. 3-4 глечика нахуй просто. Піздец, блядь, просто я їбу нахуй. 4 глечика в жопу. Ну ти нормальний, блядь. Це пізда якась, блядь. Єбать, він повернувся. Піздець, просто. Я не розумію, чому він так стоїть.
Так а що, у мене нема більших. А тепер не вірше підійти до мене. Просто пиздец, блядь. Ні, це все, це фіаско. Ну, тобто, це кінечно. Я міг з цими з 8 глечиками бити до вдвох, а я не був на одного. Ну все. Їх тепер нема сенсу навіть убивати. Секундочку, дзвонять з роботи, блядь. Що я можу сказати? Ми все проїбали. Ми все проїбали. Ну реально, ти після такого, ну все, нема сенсу навіть. Ну всіх, що тут залишилося оцих велетнів, ми вже ніколи не б'ємо. Чисто фізично. Із-за того, що у нас не вистачить ресурсів. Бо, як я вже казав, вони мають ліміт. Це зараз проснеться. Не знаю, що там у нього. Ноги захищені. Короче, начебто ні. Ну, в теорії його можна спробувати, але, ну, це таке вже дручня називається. Чого нас цим не вийшло, я не розумію. Просто якийсь піздец. Стільки ресурсів проїбав на одного велетня. Просто дізмораль, блядь. Що з ОПС, блядь, алло. Можна взяти лут ще. Не хочеш? Пиздец, блядь. Ну, спробувати можна, тому що з цього я знаю, що хоч щось падає, а з другого не факт, що щось падає. Там якась сльоза лічинки. Просто якщо, ну, я не розумію. Прикол в тому, ти на нього наводишся, він наводиться на лице йому. А треба вище. А коли вище, воно, блядь, щоб упало. Ну, коротше, це піздець. У мене просто нема слів, блядь. Якого хіра ти в присадку, блядь, стоїш, дебіл? А може треба... Чел просто знищує, блядь, так, і ще й ФПС знищує. Із-за кого ти навіть... Пригнути нормально не можеш. А вони оба загрілися, ось чому. В чому прикол? А я зможу?
Мабуть, і так треба було робити. Так робити. Знадоб'я усилює атаки, розходує здоров'я. Клас. Дуже класно. Воно того варто було, пиздець. Ну, що ми можемо пошукати? Може десь щось валяється, але мені здається, що ми вже забрали. А потім що? Це цього... На нього витрачати свій час зараз не хочеться, може потім якось. А ні, він щось ще валяється. Просто ця херня, то буде вже робити. Це просто жопа якась. Так що хай йде в дупу. А ми підемо далі. І прикол в тому, що на нього, ну, скидувати на голову не вийде, тому що він не підходить туди. Тому ось прикол, що він туди не підходить. Так, що це? Куди нас це веде? Кудись веде. Блять, фух. Куди це нас веде? Наригайте на. Так, що, о, тут щось іде. Блять. Ні, тут тебе не допригнемо. Thank you.
Я там щось було, мабуть. Ну ладно. Так, давай так от зробимо. Тепер... Блін, тут на самому... Тут, чесно, дуже багато бігати доведеться. Прям туди, потім сюди. Ладно. Хай буде це наступний раз. Побігаємо тут, а потім повернемося назад в замок. Тому що щось ми тут оцей... Шли-шли і не дошли. Так що так от. Тож на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Всіх обняв, всіх підняв. Бережи себе, бро.